Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Огляд центрального матчу туру УПЛ ЛНЗ Шахтар. Анатолій Трубін відзначився особливим досягненням. Черговий гол століття від українця. Україна може замінити Іран на чемпіонаті світу з футболу. Любі друзі, підтримуйте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. В УПЛ відбувся центральний матч 23-го туру. Черкаський ЛНЗ вдома приймав Донецький Шахтар. Ігра дійсно виправдала свої очікування. Вже з початку зустрічі Шахтар неочікувано вийшов вперед завдяки зусиллям Алісона, який забив м'яч після рикошету гравця ЛНЗ. Але далі черкаська команда почала давити Шахтар та мала декілька нагод, щоб забити гол. І свого таки досягла, коли з кутового Горін пробив у ворота Шахтаря, після чого м'яч влучив в Бондаря і залетів у ворота 1-1. Але нічия була не дуже довго. Шахтар знову дуже швидко вийшов вперед завдяки зусиллям Трауре і Гіналдо, що створили другий гол донецького клубу. Втім, що до перерви ЛНЗ знову вирівняло хід зустрічі, а Сінор знову забив з кутового, вирівнявши рахунок до 2-2. Далі була тривала повітряна тривога, після якої гра у другому таймі суттєво стихла. ЛНЗ нагло сіло в оборону та особливо не вибігало в атаки. Шахтар же контролював м'яч і створив декілька моментів, але забити не зміг. У підсумку мирова 2-2. Нічия на користь Полісся. Відзначимо, що у турнірній таблиці не відбулося змін після цього матчу. ЛНЗ залишився на першому місці, але має на гру більше, ніж Шахтар. Якщо гірники виграють перенесений матч проти Зорі, то саме вони вийдуть на перше місце. У Полісся, яке йде третім, ще залишаються примарні шанси на золото, але для цього, крім перемоги над Шахтарем, треба, щоб гірники втратили ще мінімум 4 бали, що фактично неможливо. Динамо ж йде на четвертому місці. Хоча за втраченими очками Металіст 19-25 їх випереджає завдяки перемозі в очній зустрічі. Арда Туран поскаржився на УАФ після матчу ЛНЗ Шахтар, цитуємо турецького тренера. Перший тайм ми зіграли не дуже добре, але в другому таймі ми виправилися. Це той футбол, який ми хочемо бачити. Я повністю задоволений командою і пишаюся хлопцями. Я також хотів би виокремити ЛНЗ. Це важкий суперник, в цьому сезоні вони дійсно дуже сильно грають. Також хотів би наголосити на тому, що, на жаль, Українська асоціація футболу ускладнює нам гру. Нам летіти майже добу в Нідерланди, усі повинні бути в рівних умовах, а ми навіть не знаємо, коли буде дограний перенесений матч із Зорею. Ми представляємо Україну на Євроарені, а нам не йдуть на зустріч та не переносять ігри. Я хотів би більше поваги до своєї команди. Ми проводимо майже весь час в автобусах. Хлопці проводять феноменальну роботу в таких важких умовах, заявив Туран. Нападник збірної України забив довгоочікуваний гол за свій клуб. Ліон на своєму полі переміг Лоріан у рамках 29-го туру Ліги 1 з рахунком 2-0. Голами відзначилися Роман Яремчук і Толісо. Яремчук став 6-тим українцем в історії, який забив у французькій Лігі 1. Для 30-річного українця це 10-й матч за французький клуб та другий гол. Перший був у Кубку Франції. Незважаючи на гол у ворота Лоріану, Яремчук навряд чи залишиться в Ліоні на наступний сезон. Французький Ліон має намір відмовитися від послуг форварда збірної України Романа Яремчука, який виступає в Лізі 1 на правах оренди з грецького Олімпіакоса. Досвідчений 30-річний футболіст перебрався до команди Пауло Фонсекі під час зимового трансферного вікна. В угоді сторони прописали можливість викупу контракту за 5 мільйонів євро. Але за інформацією видання Le Progress, французький клуб не бачить сенсу залишати Яремчука в чемпіонаті Франції, враховуючи результати українця в нинішньому сезоні. Незадоволений грою Ендріка, Пауло Фонсека розуміє, що в нинішній період результати інших новачків, які прийшли в команду взимку, наприклад, Романа Яремчука, є недостатніми, щоб розраховувати на них в новому сезоні. Маліновський забив черговий дивогол у складі Дженоа. Дженоа на власному полі обіграв Сасуоло з рахунком 2-1 у матчі 32-го туру італійської серії А. У складі господарів український півзахисник Руслан Маліновський вийшов у стартовому складі та провів на полі близько 55 хвилин, після чого був замінений. За цей час на полі Руслан відзначився забитим м'ячем. Він став для нього 10-тим у кар'єрі у складі генуезького клубу. Руслан взяв м'яч, як завжди, потужно провів свою гарматою. Завдяки цьому голу Маліновський став найкращим бомбардиром Дженоа в цьому сезоні. Анатолій Трубін встановив чергове унікальне досягнення. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін зіграв 21-й матч в сезоні без пропущених м'ячів за клуб в усіх турнірах.
Сталося це в 29-му турі чемпіонату Португалії, в якому орли перемогли Національ з рахунком 2-0. Трубін по точному сезоні повторив особистий рекорд в складі Бенфіки за кількістю сухих матчів. У минулому сезоні в активі українця був також 21 матч без пропущених м'ячів. Таким чином, ще один сухий матч в цьому чемпіонаті, і Трубін поб'є власний рекорд. Відзначимо, що на фоні такої впевненої гри Анатолія до нього з'явився серйозний інтерес за кордону, а саме гравця хоче підписати французький ПСЖ. ФІФА розглядає додатковий плей-офф відбору на чемпіонат світу у разі можливого зняття Ірану. На чемпіонат світу є шанс потрапити як в Італії, так і навіть в Україні. У ФІФА опрацьовують можливий екстрений варіант проведення кваліфікації до чемпіонату світу, у випадку, якщо збірна Ірану відмовиться від участі в турнірі. Як пише видання RMC Sport, з посиланням на видання The Athletic, у такому разі може бути створений додатковий міжконтинентальний відбірковий плей-офф за участі команд із Азії та Європи, які не змогли кваліфікуватися напряму. Іран наразі заявлений у групі разом із Бельгією, Єгиптом і Новою Зеландією, однак його участь залишається під питанням. У разі зняття команда FIFA не планує переносити її матчі за межі США, Канади та Мексики, що підвищує ймовірність реалізації альтернативного сценарію. За попередніми даними, розглядається формат міні-турніру за участі 2 європейських і 2 азіатських збірних із числа тих, що не пройшли кваліфікацію. Завдяки високому рейтингу серед європейських збірних, серед потенційних учасників називають Італію, яка не зуміла кваліфікуватися на Мундіаль у звичайному відборі. Також серед можливих претендентів згадується збірна Арабських Еміратів. Відзначимо, що Україна поки перебуває на 3-му місці серед європейських збірних у рейтингу, але якщо FIFA ухвалить рішення, що у плей-офф будуть брати участь 4 найрейтинговіші збірні світу, то це буде Італія, Данія, Нігерія та Україна. А отже, в Україні може з'явитися гіпотетичний шанс таки зіграти на чемпіонаті світу з футболу в цьому році. Остаточного рішення щодо цього сценарію наразі ще не ухвалено. Лідер збірної України з футболу, одна з наших головних зірок, Георгій Судаков покине Бенфіку найближчим літом. У гравця виникли проблеми з наставником клубу португальцем Жозе Моуріньо. Особливі більше не бачить Судакова в своїх тактичних схемах. Більш того, він не задоволений діями Судакова, коли той виходить на заміну. Тренер ухвалив рішення, що в новому сезоні футболіста більше не буде у складі лісабонської команди. Відзначимо, що згідно контрактного договору між Шахтарем і Бенфікою, лісабонці зобов'язані викупити контракт Судакова. Але навіть після того, як це відбудеться, хавбека виставлять на трансфер. Судаков, що в Шахтарі почав суттєво здавати в грі в останніх 2 сезонах. Було помітно, що гравець перестав розвиватися та став деградувати. І здавалося, переїзд в європейський чемпіонат повинен піти на користь гравцю, але ні, Судаков став грати ще гірше. В Європі його відразу поставили на місце. І Мауріньо панькатися з ним не став, як це робили в Україні. У підсумку зараз Судаков має не досить гарну біографію, і знайти новий топ-клуб в Європі буде важко. Якщо так і піде надалі, то Георгій може піти долею Коваленка, який втратив увесь свій потенціал та ціну, і як наслідок зараз дограє у скромному чемпіонаті Кіпру. Друзі, а як ви думаєте, хто винен у поганій грі Судакова? Сам гравець чи португальський тренер Жозе Моуріньо, який просто недолюблює українців? Пишіть вашу думку з цього приводу в коментарях нижче. Клуби УПЛ не хочуть зустрічатися з президентом Української асоціації футболом Андрієм Шевченком. 14 квітня має відбутися зустріч президента УАФ Андрія Шевченка з клубами УПЛ. Зустріч ініціювали після низки скандальних суддівських моментів. Відомий журналіст і коментатор Ігор Циганик заявив, що керівники багатьох клубів не бачать сенсу цій зустрічі. Власники клуби знають, що будуть лише одні обговорювання і все закінчиться. Шевченку зручно, і він між своїми справами на 4 дні приїхав в Україну. Вони розуміють, що сенсу збиратися немає, сказав Циганик. Відзначимо, що цього тижня, окрім зустрічі клубів, має відбутися і конгрес УАФ, на якому визначать долю головного тренера збірної України Сергія Реброва. Любі друзі, у нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну.